Доброго вечора, ми з України. Знов Space Heaven, ми нарешті дісталися до того місця, докуди дісталися ще дві серії тому. І зараз вже будемо досліджувати насправді небезпечні та, сподіваюся, цікаві сектори. Тож, по-перше, у кінці минулої серії з ось цього кораблика до нас прилетіли чужинці, і один з них навіть зміг прорости ось тут у нас у медпункті. І як ви пам'ятаєте, я взяв сейбл, одягнула вона скафандра, зайшла, з дистанції знищила цю штукенцію та вийшла, і я зачинив тут все. Але ж, не дивлячись на те, що вона була у скафандрі, що знаходилась мить якусь у медпункті цьому зараженому, і що з дистанції вона стріляла, вона все одно чомусь захворіла, ну, то я її, звичайно ж, вилікував, та ще вона Геррі якимось чином заразила, або він сам десь підчепив. Бо Геррі ж у нас нібито новенький, і, до речі, Елена таки стала ось буквально два дні тому вона стала теж членом команди. А взагалі-то я ще трішечки добудувався. Ось тут, як ви пам'ятаєте, така сходинка була. А тепер тут заглиблення. Ну, ось щоб було краще розуміти, як ще тут до чого. То ось так це виглядає. Ну, буквально тут на 2-3 клітинки я посунув, але ж посунув все сюди. Двигуни розніс ще більше на ось ці, теж посунув. І тут ще один став, бо у нас все одно було перенавантаження. Ось ми зараз вже 10 тонн, чи, мабуть, 10 тисяч тонн майже. Але зараз вже 11 ми можемо штовхати. Бо ми ж набрали ресурсів, а вони теж щось важать. І непогано так важать, до речі. Ну і так більш симетрично все стало. Мені так навіть більше подобається. А, ну і одну турельку звідси я приніс сюди. Не дуже вдала ідея, але ж тут прохід потрібен, щоб можна було обслуговувати все. Тож у нас ще ось тут виявилось порожнє місце. Сюди можна або цього перенести, або не знаю, бо я ось тут побудував ще дві капсули. Скільки у нас зараз людей? Зараз у нас людей 14, а тут капсул тільки 12 було. Але ж ми вивчимо з часом, сподіваюся, нові капсули, які, якщо я не помиляюся, менше місця займають, то вони тут всі і стануть. Ну, не знаю, поки що, що у нас тут? 60% та 10%, а тут? Ну, тут це і завантажений. Тут я вже хотів знести ось це, бо, ну, не знаю, наскільки воно мені потрібно. Принаймні, не зараз. Блоки, дякувати Богу, є. Але ж ось ця споруда 5 блоків у довжину, та ще й у нього ось з цього боку ж підхід має бути. Он, скільки вона місця займає. І тут її, ну, тільки ось її одну. Тільки ось її одну тут і можна втулити. Її можна втулити і тут. Проте це, ну, не відрізняється майже, що там вона стоїть, що тут вона стоїть. Бігти до складів все одно далеко. А ось тут би була поряд встановити. А нема куди. Нема куди. Хіба що сюди. Та не хотілося б всі щити у одно місце ставити. Тим більше, що ми тепер знаємо, що вороги б'ють спершу по щитах. То тут насправді дуже необережно стоїть у нас живлення взагалі всього цього квадрата, то ми можемо втратити одразу 4 гармати, якщо що, 5, ось же ще одна. Ну і тут я стояли ці трансформатори, чи як вони звуться. Ось вони покривають, і якщо раніше і цей покривали ось ці, цю зброю, то тепер ні. Двигун до цього відноситься, а зброя до цього. Проте одна гарматка та один кулеметик нам погоди не зроблять, щоб там не відбувалося. Новеньких і Гаррі, і Ленку я поставив у один розклад. Ну, бо вони нібито ж друзі, так, анумо? Ні, вони тільки знайомі. Ну, проте неважливо. У нас, ну, наша бойова зміна 4. Дві ще зміни було по 3. І у одній зміні останній було тільки 2. І ось я в останню зміну додав ще 2. Тепер у нас 2 зміни по 4 і 2 зміни по 3. Ще 2 ми можемо взяти. Нічого тут планування не змінюючи. Хіба що нам потрібен, мабуть, сортир. Бо одного на 14 людей не вистачає. Я помітив, що вони бігають до вітру у ізолятор. Але ж тут і нібито і місце є, і як же ж тут? Нам потрібні ще, не ще, а провчити, нам потрібно провчити капсули нові. А для цього нам потрібно шимпанзе. Шимпанзе нагору. А далі нам буде потрібно квантові компоненти, у нас вони є. Проте 4 штуки. О, не дешево, не дешево. Чому припинила вивчати, ну, якщо чогось не може вивчити, воно ж раніше ж йшло далі, а тепер не йде. А чому цей не працює? А тому, що у нас нема
решток. Гаразд, нам час летіти, ми зараз же ж у новому секторі. Ну, глобальному секторі. Нам взагалі-то сюди, але ж і ось тут щось є, дивіться. То я пропоную туди і полетіти. До нас летять андроїди, а я з ними вже торгувався раз 5, мабуть, за цей час. Хоча що? О, вони далі полетіли. О, нам дають завдання. Що потрібно? Вивчити якийсь сектор. Показуйте, який. Хай тобі грець, що таке? Ну чому, то що там Атлантида якась чи що? Чому всі завдання у цьому секторі? Всі, взагалі, у всьому всесвіті. Чому? Що це таке? Не хочу я туди. За 2 бронежилета. Не хочу. Тож я пропоную спочатку дослідити ось цей сектор. Полетіли сюди. І от тут непогано вже одразу. І сюди. Є. Що ми тут маємо? Ще 2 кораблика. А тут один кораблик та руда. Полетіли одразу до 2 корабликів. От тут повно всіх. І ще й культи... А, громадяни. Гаразд, полетіли одразу до громадян. Нам не шкода палива. Вони ж не втекли? Здається, ні. А тут лід є. Непогано. Ось тут і лід, і громадяни. Всі тут. Розміщуємося. Так, є. От тут такий теж місяць. Це вільний корабель, я, типу, можу його привласнити. Міг би, якби ж він не був на 4 ядра. Громадяни, а громадяни, що у вас є? Показуйте. Гіперпалово, інфраблоки, техноблоки і все. Нічого цікавого. Ну, давайте візьмемо у них техноблоків і на решту інфраблоків. Тобто дорого буде, майже 2000. Тримайте плазмагана і цього броника. І ще на сотню м'який блок. А у вас енергії є. От і непогано. А льоду нема? Льоду нема, на жаль. А, водичка по знижках. Ну, давайте енергію візьмемо. Теж тримайте плазмагана. Я виготовив 4 бластера і хочу зараз весь загін озброїти бластерами та подивитись, як же ж вони працюють. Тримайте це і гвинтівочку. А таку гвинтівочку, звичайно. І тут ще ППХи, мені здається, були. Так, тримайте. О, добре. І водички по знижечках. У нас є солод. Я поки що вимкнув цей бар. Подивимось, що воно як. Що за бафи. Тримайте ППХу. О, тримайте шокера малого. Ось і добре. А ми поки що переозброїмось. Поки наш загін... вона кудись сейбл йде. Гаразд, перший загін. Сюди. Ага, сейбл прийшла перша у тебе. І так те, що нам і потрібно. Вільна сейбл. Ось Кіомі. А, тривайно, а де ж вони? А, ось сюди. Ось воно як. Гаразд, ти тримай. Кіомі вільний. Хто там у нас наступний? Давай і тобі вільний. І давайте швидше. І остання гема. А її, ну, вона не може перестрибнути. О, бачили? Вона чекала, поки дроїд проїде. А один з одним вони нібито перетинаються без усіяких негараздів. Гаразд. Тримай. І гема вільна. А ще ми поки що призначимо видобувати лід. А взагалі-то я хочу почекати, чи не дадуть вони нам завдання. І чи так у них нема завдання, та нібито нема. Але воно може з'явитися. А ми поки що візьмемо Ілену, якщо знайдемо. Ось вона. А вона тут поряд. Ось і добре. Вона взагалі-то без зброї, то негайно. А, і Геррі ж у нас теж без зброї. Вона у нас не зграба відносно зброї. Вона не стріляє, тому я хочу їй дати, ну і взагалі спробувати, як це працює. Ми ж виготовили ось таку штукенцію. Кидай наркоту. О, вона сама сюди стала, нібито знала, що я хочу саме це і зробити. Ми можемо взяти 3 турельки, а ось цю взяти як зброю. І одягнути гарного броника. І взяти... шприця. До речі, ось це буде твоя комплектація постійна. Нумо, давай нас спробуємо. Ну, якщо ось тут, наприклад, Елена. Нібито я можу ось таким чином? Ні. Чи потрібно взяти у руки? Піди сюди спочатку. Давай спробуємо так. Я кажу, а чому ні? Прибрати ось так. Ні, не можу. Скинути. Взяти. А, сюди вона не береться. Тобто вона має бути саме тут. Гаразд. Тоді що як? Нібито треба було натиснути чи вдарити підлогу. Дістати зброю, можливо? Ну, давай. Дістала зброю, далі. А ось, діставши зброю, ми можемо встановити тут турельку. Ну, давай і тут. Чи де? А, ось тут. Щоб несподіванка була. Гаразд, нехай поки що одна. Ми подивимось, що вона взагалі з себе наближається, сонячний спалах. Та ж дивись, що ти будеш робити. Скільки до нього. Потрібен сканер.
Так є ж сканер. Ой же ж сканер. Гаразд, турелька. А, о-о-о-о-о. Що-що-що? Ну, демонтувати, звісно, зарядити. Вона чимось заряджається. Демонтувати і забрати. Ну, заряди. Небагато ти зарядила. І вона зараз витрачає електрику? Вона ж нібито не активна. Ну, ма давай ще заряджай. Ну, заряджає, але, ну, ти так незручно. А чому б не зарядити, зарядити? Ну, повністю. Що не так? О, то де ви вигадали? Що, хто бачив таке взагалі, щоб заряджати там динамо-машина ручна стоїть, чи що? Чому так довго? І повністю її, здається, неможливо зарядити. Бо постійно, ну давай ще разочок. Бо постійно воно, ну, не до кінця. Ну ось нібито, наскільки можна повну уявити, то ось вона. Нема шимпанзе у нас ходячого бота. А звідки ж андроїди беруться? Так, а прилетіли то торговці. Ну гаразд, Ленка, йди. Та давайте швидше. А, сонячний спалах нам знов скинув швидкість. Бла! Ну що, завдань нам не дають. То час летіти, мабуть. Наближаються ще культисти. Культисти. Вони можуть дати завдання. Водички 26, льоду 17. Непогано, непогано. Так, і що у нас, до речі, з цима? З м'ясом монстра. Ще 3 дні, як це 3 дні? Сонячний спалах, треба ж було вимкнутися, забув. А зараз все вимкнуто і нічого не загорілося. А, ні, загорілося. Що? Двигуни. Ну, гаразд. Замикаємо. Хоча тут доволі велике приміщення. Потрібно все ж таки сюди вхід, мабуть, зробити. Хоча тут може стати ще... У нас же ще дві одинички є системних, то ми можемо ось таку штукенцію, наприклад, встановити. Або ще одного щита можна. Місце на це є. Ну, гаразд. Гасить. Я, до речі, натикав купу, давайте швидше, купу скафандрів. Окрім цього, що був, я встановив ще десь тут, ось, ось він. Ще встановив там, де у нас ось тут, вся машинерія, ось, до речі, зламалася. О, гаряче, кисень майже вигорів, але не повністю. Гаразд, відчиняємо, тут ми швиденько провітрюємось, бо і ось тут поглинач стоїть, і ось тут поглинач стоїть по коридору саме до нього. Можна, звичайно, і тут прохід зробити. Корабель, о, їх навіть два. Давайте, хлопці, торгувати. Ну, енергії майже нема, водичка без знижок. Електроніку можемо взяти. Чому б ні? Давайте, тримайте ось вибухівочку, броника цього нам не потрібно, шокера і ППХ. 13 буду винен. А у вас що? Трішечки більше енергію, а так більш нічого особливого. Ну, давайте енергії та води. Ось вам вогнемета та вибухівку. Дві. Ні, гаразд, шокера та ППХ. Добренько. Завдання будуть? Так нібито нема місій. Гаразд, тоді нам час вирушати у бійку, тим більше, що наші повні енергії, всі повні енергії. І озброєні новою зброєю, тож пішли подивимось, що це до чого, ці бластери. Як це 77 при такому мизерному разовому уроні? Прилетіли, виходимо. О-во-во-во-во, як незручно ми тут вийшли. Виходьте. А чому три? Одного одразу вирубили. Одразу майже вбили. Кіомі. Хтось, Кіомі, надайте допомогу. Чому ніхто не може? Стривайно. Хлопці, Дрю, у тебе ж аптека у руці. Чому ні? А я не можу. Чому? Гема, ну хоча б ти. Як? Чекав, ну, чому? Чому? А ну, мо цей. А цей можна? Ну, давай хоча б цей. Там хлопці самі якось. А, он у чому секрет бластера. Кіомі. Застосуй негайно на себе шприця. Чи Гема, ти можеш йому вгатити? Ні, Гема не може, ніхто не може. А, шприця у тебе нема. Стривай, ну. Все одно не може? Кіомі, ану, вийди сюди. Чи... Вийди сюди. Чому я не можу призначити Кіомі застосувати до себе? Тому що Кіомі не вміє медицину. Гаразд, але ж Гема. А й Гема не вміє медицину. Як це так? Вони ж раніше... Ніхто не вміє медицину. Чому? Дрю тільки вміє. Але ж Дрю не вдалося. А як це так, не вміє в медицину ніхто? Так, що, не було ж так. Але і Дрю не може надати допомогу Кіомі. Гаразд, Кіомі, повертайся. Без тебе цього разу. Зірвали нам весь цей тест, як працюють. Але вони, я зрозумів, здається. От бачите, бачите, як воно працює. Якщо я не влучаю, то воно розлітається. Он як це працює. Ось зараз, дивіться. Але ж я влучаю. Ось бачите? Ну, не дуже бачите, розумію, тому що ми не бачились. Ну то виходь, ось там він сидить і не виходить. Оп-оп-оп, ручне керування. І ось цей зараз має розлітитися, так, на дрізки розлітається,
Ось як він працює. Але коли влучає у, ну, у ціль, то воно нібито не розлітається. Не зміг подивитись з цього Кіомі. Ну і взагалі, якось вони підступно тут нас стерегли у самому вході. А, мені ж потрібно його привласнити. О, я цей привласнив, бо він на два ядра, нарешті. Нарешті я зможу розібрати генератори. Хлопці, вільні, Кіомі. А Кіомі виробила, гаразд. То й добре. Та й взагалі-то везіть Кіомі до лікарні, а ми тут з парнями демонтуємо все це. Чому генератори не можна? Та ні, тут взагалі тільки сортира та двері позначилися. Давай ось це. Двері нехай, і сховище, до речі, порожнє. Генератори обов'язково. Двигуни. Гаразд. Давайте, хлопці. Полетіли одні. Та я ж нібито відпустив кораблика, а він все одно чекає. О, культисти, що вам потрібно? Сталеві пластини, легко. На здоров'я. Так, де Кіомі? Кіомі понесли до ліжечка, так? В ізолятор навіть. Та краще б ви угарний. Чи вони відрізняються як-то? Це краще лікує чи ні? От нібито більш ретельний догляд за членами, ніж тут. Ну, здається. І ще й хірургічні операції. Так, вона використовує одну крапельницю та 0,7 аптеки. А ця ще й бинти. Угу. Трішечки менше аптеки і бинти. Ну, тобто ця краще лікує, і вона лікує усіякі там ось паразитів знаходить, ну, такі складні випадки. А ось ця поранення лікує, перебинтовує, щоб кровотечу зупинити, і так само лікує, але трішечки менше. Але ж ми Кіомі нібито перебинтували. Наноботів йому приснули. А що? Чому? Що таке? Стривай. А, зламалася, просто зламалася. А, ось ще два терморегулятора. Їх теж демонтуємо. Наближаються ще культисти. Переносимо. Це сектор культистів. О, ну тут є що перенести. Та то, мабуть, те, що ми зламали, то і перенести. Ой, добре, що ті полетіли, щоб я не плутався, хто з них хто. А корпус я демонтувати не можу таким чином. Ну, я можу потім, ось зараз все розібрав, я ж розбираю на блоки, а не на лом. Це і час не витрачається, щоб лом переробляти, і це вигідніше, не знаю у скільки разів, але набагато вигідніше. Ось ще це руйнуйте. Не побачив ще два терморегулятора. Прилетіли хлопці. Ну, а потім я можу це зробити занедбаним і розібрати ще й корпуса. Хлопці, давайте. Що у вас? Трішечки. О, тепер потрібно вибирати. Техноблоків у них повно. Та стривай, чому ж цей корабель? Ось цей. А, скинулася. Ну, як незручно. Тож, енергоблоків нам було б непогано придбати, проте ми тут наламали. Нібито не наламали, а генератори з енергоблоків виробляються. Дивно, гаразд. Все одно енерго у них нема. Дробовик тільки ось є і все. Ну, то енергій і водичка. Тримайте шокера, вибухівочку, пістолета. Та і броника тримайте, у вас гроші вповно, а у вас горішки по знижках. Ракети є. Енергії давайте. Ну і водички. Бластер 900 коштує. Треба подивитись, скільки він у виробництві коштує. Тримайте лазерну гвинтівку. Все. А ось ще я забув станок демонтувати. Так, що у нас тут? 0070. Та я б такий, щоб його вже зупинив. Так, то у нас нібито один. Та не дуже. Потрібно два. Диви. Та обрати ж і ці блоки теж приберіть. Ну що ви за люди? Все потрібно вказувати. Один енергоблок ми здобули. Небагато. Ну то що, полетіли далі? Полетіли далі. Ну, готуємось спочатку. О, полетіли і друзі наші. Стрибаємо. А, ну так. Друзі полетіли сюди. Ну, полетіли ми сюди. Тут теж кораблик. Нам потрібні андроїди. Вони полетіли далі. А там корабликів нема. Є лід. Давайте швиденько сюди. Тут навіть два кораблика. Розміщуємося. Що ми тут маємо? Дроїди. І тут дроїди. Давайте, не чекаючи, хоча вони втомлені, проте не сильно втомлені. Так, а до речі, гармата, ну ця турелька не розряджається. Коли не працює, то вона і не розряджається. Це добре. То можна тут встановити ще одну. Але це потім. А ну, Елеонора у нас непогана боєць. Так, 5 навіть. Нічого собі. То давай швиденько сюди. Що у нас по операційним системам червоне все? Добре. То давай швидше. Бери теж бластера, де він тут? Ось він. На заміну Кіомі. І візьмемо Дрю. Стривай, норочка. Поки що скидаємо тебе. Дрю, Елеонора. Фло спить. Бодьорий такий. Ай, Гема ж не дуже-то відпочила. А у Єлени що? А, у Єлени нічого. Сейбл. Ось так. Давайте ви до кораблика.
Всі прийшли і одразу, ну давайте сюди. Так, прилетіли, виходимо. Випробування бластерів, частина друга. А бродячі боти, то нічого страшного, давайте. Ну, нібито стріляє, але ось коли влучає у самого супротивника, воно не розбивається на декілька зарядів. Ось у чому біда. То вони набагато слабкіші. Як невчасно він вийшов до нас. Ото маємо. Анумо. Ні, стривай, хто тут у нас? Дрю, візьми шприця, дай-ка лісті. А Гема? А Гема така, щоб сама б застосувала б його краще. Застосуй сама. Так і далі йдемо без Гліанора. Себе не виправдала. А Сейбл чому стоїть? А, Сейбл не позначена. Пішли. Нам потрібно все тут дослідити швиденько. Та вже будемо забиратися. Ага, все. Тут м'який лом і технолом нам надали. Так, хлопці, ви вільні? Гліанора і так вільна. Одразу переносимо, ну, таке. 5 корпусів, блоків і по блоках все. Гаразд. І цього шимпанзе не знайшли, хоча до нас декілька шимпанзе ж бігло. Отже ж маємо. Ну, давайте інфралом. Так, тут його небагато, то давайте видобувати. Все одно зараз відпочивати хлопцям. Ох, вони отримали. Тут якось незручно все у нас склалося. Не дуже то... А Гема, ти що чекаєш? Тобі спати час, що таке? Давай сюди негайно. Так, Дрю, а ти що? Візьми хлопця, чи дівчинку. О, планета Сирена, тут я якось не побачив. До речі, зараз і подивимось, що це означає. А все, він не хоче. Він не хоче взяти хлопця. Гемочка, хоча б ти, візьми хлопця. І до літачка негайно. Фу, Сейбл, ти що чекаєш? Всі до літачка, сідай. Літачок вільний. Фу, а що ж планета Сирена, стривайно? Незвичайні планети, випромінюючи загадкові сигнали, які впливають на... Як впливають на нашого екіпажа, як? Ось Дрю, наприклад. Ось так. Мішель, гаразд, тут Мішель взагалі нічого з нею не траплялося, а крім... ось, планета Сирена. Тяга до знищення, диви. Немов хтось керує нею. О, шизофренія. 18% на негаразди, 20% до роботи і до влучності. Ото ми залетіли. Ото ми залетіли, гаразд. Бенджамін, що у тебе? Психоз. О, теж не дуже. І агресивне, лють його переповнює, диви. Вони зараз щось ламати будуть? О, так. Що у нас отримала Еліонора? Теж агресія. Ну і далі це вже наслідки бою. Ленка, що у тебе? Нічого. Хоча теж сирена, бачите, нібито позначена, а ну, а так нічого нема. О, вона ненавидить, диви, Мішель полонену нашу. Кіомі отримав прямо у медичному ліжечку. Втрата апетиту. Та то, мабуть, не від цього. Це все поранення. Ну і Мішель ось так буде знищувати все. Йдіть ось знищуйте цей кораблик, а? Як вам варіант? Гаразд. Зараз подивимось, що до чого. Давайте трішечки швидше. Пожежа. Де? Підпалили барикаду. Це ж ось Ілена, мабуть. І одразу лагодить вона ж. Гаразд, а що у нас... Тут не пишуть коли, чи воно постійно буде тут? Треба вшиватися звідси, хоча у нас же ще один кораблик. Пожежа, ні, не треба вшиватись звідси. Зачиняємось. Та годі вам. Це Мішель. Це Мішель була. Тяга до знищення, диви яка. О, зайнялося як. Проте, ану ми що покисню, ну він не встигатиме так, він не встигає тут вигоріти. Проте хоча б сусідня не загорілася, вже добре. Давайте відчиняємо. Хоча і тут є поглинач, але він чомусь, коли йому є що поглинати, він не працює. Він працює тільки, коли навколо нема що поглинати. А, у нас ще і ці покидьки теж отримали. Клаустрофобія. Нема вікон, дебач. А на що вам полоненим вікна? Можна вікно зробити сюди, до турелей. Влаштує вас такий варіант, ні? Ну гаразд, ці теж отримали. Що у нас тут? Та, ви знущаєтесь тут довго переносити. Туди вже не підемо, чи що? Ось я і познайомився з планетою Сиреною. Ось і маємо. Знов. А чому ж мені сканер не показує коли? Хоча він мені і спалах сонячний не показував. Всі вже майже. Так. Зі всіх боків до нас щось летить, метеорити, дрони, тут Гема байдикує, а вона здалася, вона здалася. Так, тоді нічого не ламаємо, тільки переносимо те, що є. Кіомі тут,
Тьомі, тобі взагалі-то до ліжечка медичного. Та рясно, як, а, всі, майже всі. Більше половини. Я вже не буду дивитись, у кого що. У всіх щось різне. Ну, а здебільшого це агресія або руйнування. Добре, хоч диви, у них тут зліт. І Аннушка теж, здається, всі. От і маємо. Давайте я про всяк випадок тут одразу зачиню у віконце, бо підпалять ж. Я майже впевнений, бродячі боти то таке. Та, сюди б заглянути було б непогано, але ж, ну як це так? Треба хоча б з цих ботів забрати. Ще, ну то летять звідти. Ну, летять і скінчаються одразу. Ну, майже-майже, зараз вже полетимо звідси. А скільки воно діє? Невідомо, чи що? Та ще м'ясо монстра 13 годин буде. А якось, ну, у когось ще 13 годин, а у когось вже дня 3-4, як хтось не їв декілька днів, чи що? Вони ж всі однаково їли з одної тої самої кухні. Чому розброс такий, у когось ще 3 дні, а комусь вже попустило? О, Кіомін взагалі. Нещастечка моє, а? Кіомі, де ти стільки набрав? Повну колекцію. Але ж я не бачу, ну, ось, впливу планети Сирени. Та і нібито їх попустило. А так, ну так, не так воно страшно, як здавалося. Проте, звичайно, якщо у бою це трапиться, ось це буде неприємно. Знов боти, ти диви на них. Полетіли. Ну, вони скінчаються миттєво. Миттєво скінчаються. Пожежа, стривай, де пожежа? Ну, Елена одразу гасить. Молодець. Миттєво. А, до речі, можна ще і скафандра. Нам не шкода, воно скільки воно коштує? Один техно, один м'який. Ось тут у нас же є місце. Давайте і тут ще скафандра. Чому б ні? Тут постійно щось горить і треба якомога швидше його гасити, бо воно рясно так встановлено, все один до одного. Тут якщо розгориться, то ух, буде весело. Так, стривай, на що, розвантажили? Ні? Покажіть. А, ще трішечки. Ну і не хочеться аж кидати. І тут і їжа, і добрива, та і лом, чому ж ні? Всі нібито ось пошкоджені цією сиреною, але всі, ну, більш-менш працюють, і нібито легкий дискомфорт, а у, ну, цього й нема. Ось Фло, наприклад, не може працювати, дезорієнтація, ну, то таке. Не гаразди вони можуть біди наробити, то так. А, ну, так, нібито нічого страшного. У нас Сейбл під впливом. Хоча ось знов таки, ну, апетита втратила. Але ж вони чомусь не відпочивають, вони тільки прокинулися. Он, тільки прокинулися, а наполовину не відпочили. Я все ж таки зайшов би сюди швиденько. Проте гаразд, треба летіти. Треба летіти. Потім же ще й розвантажуватись, ми будемо всі під впливом цієї підступної планети. 17 їх стало замість 13. Ну то давайте 3 шатла у нас, що таке? А вони чому, що ти сюди прилетів? А, там завантажитись потрібно. Ну, гаразд. О, все. Чому ж не зібрали ось це? Ці уламочки мені потрібні, тому що нема кому. Наближаються громадяни. Як невчасно ви наближаєтесь, я не буду вас тут чекати. Ми звідси летимо сюди, за льодом. Не хочуть підіймати уламки, то ми полетіли. Ай, ще вихопили на останнє собі сирену. Як невчасно. Стрибаємо звідси. А і вони пішли далі. То ось давайте сюди тут зі всіма і зустрінемося. А вони далі полетіли. Та що ж ви за люди? Ну гаразд, сідаємо тут. Нам потрібно відпочити. О, як вони біля астероїдів. І я хочу поближче. Давайте ось тут. Тут у нас тільки метеорити. Ось і добре. Давайте забираємо все. На жаль, корабликів нема. Що у вас по торговлі? А, то я з вами вже торгувався. Так, так. А, у вас і ці енергетичні блоки є. Енергетичні блоки я б взяв штучок 5, 6, 10. 3,5. Бач, що я там вам напродавав? Гвинтівочку ще не давав. Тримайте. Тримайте шокера. Тримайте ось цього гранатомета. Ось цього броника. Плазмагана тримайте. І ще й гіперій задорого. Та і аптека на всю решту. Ще 800 вони мені винні, то давайте... А, що давайте, тут 10 з 10. Приймаємо. Так, нам зараз потрібно прийти до тями, не спаливши корабля при цьому. Бо ось нервові зриви. Ага, я ж хотів подивитись, що у нас, як працює алкоголь. Вмикаємо і подивимось, хто з нього буде пити. Так, ось вони прийшли відпочивати. А, хоча воно ж має ще ж виробитись, мабуть. Як це взагалі працює? Завдання. Та нема ніяких завдань. А, ось, наповнюється, наповнюється. Наповнюється, диви. Не дуже швидко, проте... О, Каліста. А чому мене сюди перекинуло? Чому? Кіомі, ну, а, нервовий зрив. Кіомі, що ти тут взагалі? Гаразд, я хотів подивитись на нашу алкоголічку. О,
з пивасом, диви. Зараз вона його з'їсть чи вип'є. Знов перша швидкість же ж вимкнулась, бо стрес. А довго вона його п'є, ти диви, нарешті. Нумо, покажись, калисточка, що у тебе по показниках. Ось п'яніння. До настрою плюс 6, пригоди плюс 5, на жаль. Мабуть, це була не краща ідея бухати під час психопатії, хоча їх нібито майже всіх попустило. Зараз у них негаразди саме з настроєм. Ну, влучність так, влучність страждає. Гаразд, гаразд. І тримай нас, скільки це працює? 6 годин. Але ж потім, мабуть, буде розплата, то прослідкуємо за Калістою. А вона зараз спати пішла. Питання, чи буде у неї зранку бадун? Тап, стривай. По-перше, прокинулася, і у неї скінчилося одразу сп'яніння, тобто сон скидає сп'яніння. Запам'ятаємо. Але де ти взяла м'ясо монстра ще на день? Ось, ну як це так? Ну звідки? Я ж заборонив. Стривайно. По-перше, пожежа. Де? А-а-а. Добре, що я зачинив тут одразу кисень. А вони тут. Що ти? А, вона їсти. Йди геть. Ну вона зараз ще й кисню сюди напустить. Отже ж йолопи. То вона... О, як загорілася. Ну так, згасло, але ж відчиняємо. Пішли за скафандрами. Молодці. Цього разу молодці. Так. І Мішель пішла бухати. Щось у нас дівчинки здебільшого бухають. А тобі вже час спати. Ну так, з вечора, якщо побухати, то поки спить, у неї баф. Хоча спить вона ж менше, ніж 6 годин. 5 вони сплять. Хоча ось вже і 4 залишилося. Ну, якщо з вечора вони п'ють, то все добре у них. Кіомі ще у нас не прийшов до тями. У нього ігроманія. У нього ігроманія, диви. А я думаю, чому він тут стоїть і стоїть? А, ще й втратив... Куди він подівся? Де ти, Кіомі? Ага, він втратив тяму на ліжечку. То й добре. Ну так, у нього все погано, тому що поранення. Його відгамселили. Всі били тільки Кіомі. Чомусь ці чужинці. Так, то недобре, що нас затисли там безпосередньо у шлюзі і гамселили Кіомі. Ну, зараз відпочинемо, ось наш загін вилікується. Ми тут, а ще не все зібрали. Ще працюють хлопці. Ну ось, добирають останнє. Ще трішечки посидимо тут, оговтатись, та полетимо далі. Нам ось ще потрібно, я побачив, що у Дрю нема прикрас. А це тому, що він у медпункті постійно, а у медпункті у нас і насправді нема прикрас. Тож давайте, хоча це ж теж нібито прикраса. Давайте оце приберемо і встановимо картину сюди та сюди. А, тут є картина. І тут є і картина, і зелена ця стіна. Анумо, давайте і сюди картину. Ну ось тепер має бути все добре. Гаразд, полетіли далі. Куди? У туманність. Тут занедбаний корабель. Ну, полетіли у туманність, а далі подивимось. Висадимось чи не висадимось. Ще культісти. Ну, гаразд. Стрибаємо. Ми вже вирішили, то стрибаємо. Тим більше, що і культисти теж сюди. Ну, полетіли. Ай, всі втекли звідси. Ай, більш тут нема що робити. Ну, можна з громадянами далі полетіти тут літ. Давайте сюди. Нам надають ще завдання. Анумо. Таталіс-шаман знов. Знов Таталіс-шаман. Що ж цей шаман? Матері його трястя, ну що ж таке? Ну, хоча б... Та, ні, знов. По 2-3 батарейки. На 1000, ні. Ні, ну чому? Громадяни полетіли далі. А сирена не позначається чи що? Ну ось тут туманність. Гаразд, давайте сюди. Вони далі полетіли. То летимо за ними. Чому б ні? Ось тут ще кораблик недосліджений. Давайте тут подивимось. На жаль, не наздогнали, але... Давайте ось так розміщуємося. О, навіть не було анімації. Ну тут доволі великий корабель. Безпечний сектор. То ось що я забув. Так, це переозброїти наш загін. І мабуть я ж розпрацював. Дав. Я хотів дві лазерних гвинтівки у нас є, ще дві. Потрібно все виробляти, мабуть, щоб хоча б по 3 було гвинтівочки. Ну, поки що. Так, давай, Дрю, хопай. Бластер не виправдав довіру. То тримай лазерну гвинтівку з прицілом, я хочу. Щоб вони краще нехай трішечки менше урону, але більше влучності. Бо й сама гвинтівка 30, і ще 30 з приціла, то вони будуть, навіть у скафандрах будуть бити безжально. Що у тебе зараз? 150. Диви, 150 влучність. Дрю вільний. Давай сейбл, наприклад, наступна. Так само гвинтівочку з прицілом вільна.
і нам потрібно ще виробити гвинтівочку. Промислові операції. Тіомі зайнятий, Христя зайнята. Цебил, кинь, що ти там несеш, іди виготовляй гвинтівочки. Тіомі, підійди сюди та підіймай гвинтівочку. Тобі ще й приціла потрібно, ну гаразд. Все одно доведеться сюди підійти. Ще й приціла. Так, Дрю, кидай, зроби ще одну гвинтівочку. Да, сонячний спалах, ну гаразд. То нічого страшного, трішечки швидше. І у нас з першого загону Гема залишилась. Так, Гема йде сюди. Хопай гвинтівочку до склада. Хопай приціла. 116. Але вони знов таки втомились вже. Так, їм вже час лягати. Ну гаразд, зранку підемо. А поки що, Геррі, давай ти. Що в тебе по... тебе зброя не дуже то. А, ще і броника нема. От лишенько. Він нічого взяти не зможе, окрім навіть пістолета. А чому пістолета не може? Стривай, ну чому? Потрібно ж рівень один. Один! Чому? Як це так? Гаразд, бери хоча б це. Та на тобі і знеболююче. Про всяк випадок. Бо тобі буде боляче, я так мені здається. Гаразд, вільний. А, Тіомі, вибачай, ти теж вільний. Гвинтівочки виготовили, всі озброїлись. Давайте так само виготовляти 4 броника, 4 вибухівочки. Це ж ходовий товар. А скільки ви казали, бластер коштує? 1-1-1, нічого собі. Він коштує так само, як і плазмоган. А, ну, у виробництві. А так він коштує дешевше. Дивно, чому воно все однаково коштує? Невідомо. А на цей пістолет 3-й рівень потрібен. Так, сонячний спалах. Чекаємо пожежу. Он тут ошкодження пройшли, он тут. Ну і нібито все. Давайте трішечки швидше. Нічого не зайнялося. Щити нас захищають. Проте я думав, що якщо вимкнути, то воно не буде, ну, ошкоджуватись. А минулого разу загорівся навіть вимкнутий генератор. Крізь щити. Ось і маємо. Не так же воно і працює. До речі, вибачайте. А ні, то втихую робимо. То хто у нас? Еліонора чи ні? Єлена. Єлена, так. Анума, Єлена. Йди сюди. Давайте ще одну турельку тоді встановимо, коли вони не розряджаються. Вона так і бігає з цим у руках. Ну, давайте ось тут. А от ця заряджена. Ти диви. Ну, гаразд. Все вільно. Тут не дуже зручно, бо будуть стріляти у турельку, а влучати і у барикаду, і у тих, хто за барикадою стоїть. Але ж тут більше нема де. Ну, хіба що поряд їх дві встановлювати, теж не дуже добре. А якщо тут встановлювати, мені здається, вони одразу на них загряться та вб'ють миттєво. Особливо, якщо дроїди, ну, які рукопашні. Так, прокинулася наша команда. Добре, пішли до кораблика. Сподіваюсь, ми здобудемо собі андроїдів. Де ж андроїдів брати? Ну що ж таке? Які вони рідкісні? Давайте ось тут зайдемо, щоб негараздів не було, як минулого разу. Виходимо сюди. Щось якось підозріло тихо. А, тут ці хабачки. Ну так, це ж інші справи. О, ну, стрибнути встиг, але, здається, навіть не ошкодив. А ну, який тут цей. А, стрибунці. Це не дуже добре. Не дуже добре, що не андроїди. Ось це взагалі дуже недобре. Воп-воп-воп, швидше. Хоча, нібито все у них. Та не стріляти, а зайти, кажу. Знищуйте і підіймайте. Так, монетки. Давайте сюди. А, ну гаразд, тоді пішли далі. Сюди. Тут нібито нічого. Тут нібито нічого. І тут нібито нікого. Сюди. Ось це подивиться. Нічого. На жаль. Повертаємось. Є. Тоді сюди і ось це подивиться мені. Лазерного пістолета знайшли. Нічого собі. Це добре. Кинути на підлогу і ви вільні. Хіба що переносимо одразу все. З ногами, з гіперієм. О, тут повно всього. Тут всього повно. Блоки навіть є всі. Ну, окрім техно. І лом непоганий. Але ж не андроїди. На жаль, не андроїди кораблика. Відпускаємо. Пожежа. Де? Підпалили алкогольного цього апарата. Диви. От йолопи, давайте швидше. Мішель знов бухає. Ну, на ніч бухають. Це добре. А сон нібито все скасовує всі ці. О, кинули їжу. А хто кидає їжу? Я не можу зрозуміти, чому Грей не може взяти нічого в руки. Ну, броню ти можеш? Броню може вдягнути. Але ж, ну як? Ну, на пенделя перший левел потрібен. І, анумо так.
головний. ППХ він навіть може взяти. Чи вона у нас є? Ну давайте так, до речі, ну призначити можна? Ні, у нас нема ППХ. Ну зараз зробимо, то нічого страшного. А звичайного пістолета тут і нема. ППХ є, а далі все він не може. Ну так, це все він і не може. Дистанційний пульт може. Теж, як і на пенделя, потрібен перший левел. А, гаразд, вільний хлопчик. Давай ми тобі зробимо ППХ одну. О, до нас летять культисти. Та, мабуть, ті, що я вже з ними торгувався. Я громадян намагався упіймати. У нас нібито всього вистачає. Є зайві і овочі, і фрукти, ну, м'ясо, звичайно, і горішки. Все нібито є, і навіть солод один, але є. То поки що у нас таке все збалансоване, більш-менш. 30 волокон. Ось волокна можна було б і прибрати. Менше за все горішків у нас. Так, гаразд, що ви, культисти? Так, я з вами торгувався. О, у вас повний комплект. Повний комплект. Ні, не потрібно більше з вами торгуватися, що у нас тут. Все принесли, стрибаємо далі. Куди? Та йдемо, мабуть, з цього сектора, хоча ось тут ми ще не побачили, що. Ну гаразд, готуємось, стрибаємо. І давайте все ж таки ось так полетимо. Сюди, сюди, далі ось сюди. О, тут одразу двоє, але ж вони втікуть від нас. Та нібито не втікають. Тут нічого, доволі порожній сектор, то давайте сюди. Давайте ще цього кораблика зачистимо, а можливо і два. Два, оте добре. Сідаємо, хлопці сплять, зараз прокинуться та дослідимо. Тут дроїди. Ось дроїди нам потрібні. Тут невідомо хто. Хто завгодно, це ще таке. Боти, ну звичайно ж боти. З'являться будуть. Ну, команда наша зараз відпочине, та і... О, до речі, це поні. Поні? Вони народжують і поні? Диви, висадився. Висадився тут. Чи не висадився? Стривай, ну, поні. Нібито порожній, а я не побачив, він був порожній чи не був. Його знищили? Безжально. Анумо, боти. Один, два, три. Звичайні полетіли. Хм, не зрозумів, не зрозумів. Та ще й не вбили з одного проходу, то ви якось не дуже. Хм, звичайні боти. Як відвернусь, так поні, а як подивлюсь, так звичайні боти. Так, прокинулися, що ви там, чаї ганяти? Потім. Всі негайно полетіли. Сюди прилетіли, виходимо. Виходимо сюди, щось я не бачу нікого. Ага, ось перші. Та, з прицілами набагато краще. Можливо, трішечки менше вони завдають шкоди за раз, але ж вони не промахували, і все. Все зачистили. Гаразд, ідіть сюди, подивимось, що там. Мабуть, монетки я навіть не побачив. І нібито і все, і все. Гаразд, вільні. А що вільні? Не вільні. Ну, ми обираємо все переносити. І все. А, що, тут і руйнувати майже нема що. Але поки ви не отямились, то давайте... О, ось і добре, стривайно, всі сідаємо. І полетіли далі. Вон тут вже руйнують хлопці, а ви можете поки що сюди. Прилетіли, виходимо, та сюди. О, стрибунці, стрибунці. Давайте сюди. Хм, ну гаразд, підходимо ближче. Стріляйте! А, ото він за стіною. Зараз вийде. Вийшов, молодець який. Заходимо, стривайно, ні. Сідайте одразу. От так. Сюди. Ну, а чому не знищили? Гаразд, сюди. О, там хтось ще ходить. Це рештки? Ні, це рештки яєць. Давайте, що тут у нас? Гранатомета знайшов. Скидай гранатомета. І ось монетки. Так, і тут монетки. О, стрибунець. Як ти? Ох, який молодці. Ще монетки. Ось тут ми ще не були. Стривайно, подихати. Нема подихати. Ви знущаєтесь, у кораблі нема чим дихати. Ну давайте спробуємо швиденько сюди. Корабель. Ух, їх четверо полетіло. О, тут яєць. От тут яєць. Все, отримали. Переносимо все. Чомусь гранатомета нуль. Коли я ж його виклав на підлогу, гранатомет. Його нуль. Все, руйнуємо. А хлопці вільні. І кораблик вільний. Йдіть, дихайте. А ось тут є чим подихати, так? Все, полетіли. Так, господа культисти, що у вас? Я з вами торгувався. Зі всіма. Ну хіба що гіперій, у мене гіперію цього 138, ну куди мені стільки? Хоча б один продати. Давайте водички та техноблоків. Та позбуваємось бластерів цих, щось мені не сподобалось. Тримайте два. Ну а так що? Підбираємо уламочки та видобуваємо все, що тут
знайдемо. Так, тут нам багато чим займатися, багато що руйнувати, торгувати. А потім ще одна зупиночка вже на виході з цього сектора і полетимо далі. І шимпанзе ви бачили? Хоча воно майже вивчено. Ну, воно ж якось вивчено, майже повністю. Фу, а без нього ми нічого не можемо. А ось цей, раз, давайте цей на поверхню. О, тільки полетіли і знов повертаються, чи це інші? Тут тих культистів. Так, що ці культисти? А, з цими ми ще не торгували. А нумо, енергії, водичка по знижках. Непогано, пиво, м'ясо. Задорого купують ось це. Горішки можемо продати, аптеку. То давайте геперій, чи енергій і води. Тримайте горішки та аптеку. Хоча горішки мені б самому були потрібні. Тримайте краще броника. Скільки у вас грошей вистачить. І ще водички. Та ось нова гнемета. А у вас? О, енергію 10. Ну, 11. Візьмемо 10. Дробовик і лазерний є. Енергетичний у нас вже є. Ну, у нас нібито всі блоки є. То тримайте плазмагана. Тримайте звичайну гвинтівку, лазерного пістолета, позбудемося звичайного пістолета, якщо його все одно ніхто не може в руки взяти, м'які блоки, ось і добре. Ну і ще водички, давайте енергії і водички, тримайте бластера. Все, а тут що? Чому? А, позначено, чому не прибираємо? Все зламали, а не прибрали за собою. Наближаються ще, ось громадяни до нас йдуть. Тут все перенесли, все зламали, а тут все зламали, а стривайно культисти, що потрібно? Енергоелементи, та тримайте. До побачення, я у вас накупив, то вам і продам. Так, як вони непогано працюють. Громадяни, анумо, енергії, та й більш нічого. А, ні, я з вами торгувався. І з вами так само? І з вами, здається, так само. Хімікати задорого ні-ні-ні, гіперпаливо не потрібно. Ну, давайте енергію в них теж заберемо. Вони органи купують, але 54, тканина 64. Це все дешево. Ну, хіба що ось волокна. Волокна можна скинути. У нас цих волокон повно, 32. Гаразд, тримайте плазмагана та броника та вогнемета. О, що вам потрібно? Вуглець? Легко. Ну ось, все перенесли, зараз чекаємо на вуглець. Полетіли і можемо готуватися до стрибку. Ось сюди ми зараз стрибатимемо, там ще дослідимо все і полетимо далі. Стрибок, ось сюди. Завдання. І знов шаман, знов шаман, знов шаман. Йдіть до дупи. Ось сюди ми сідаємо, поближче до кораблика. Маленький, маленький. Команда втомлена, то давайте спочатку видобувати. О, тут повно всього. Бродячі боти. Так, тут боти виробляються. Це добре. Це можемо знайти уламки андроїдів. Хоча, я так і не зрозумів, з чого випадають уламки андроїдів. Вони з'являються і з'являються, диви. Нумо, полетіли. Ні, не долітають. Один захід і все. Так, а хлопцям вже час лягати. То й добре. А, о, ще уламочки. О, ось тут у нас порожньо. Вимикаємо. А тут? Ну, і тут не завантажено. Ще боти. Ти диви. Звідки ж ви беретесь такої кількості? Полетіли. Не долетіли. Але вони не здаються, диви. Не здаються, молодці. Прокинувся наш загін. То йдемо до кораблика. А хто, кого не вистачає? Кіомі, ти де? А, ти ще не зайшов? Сюди. Прилетіли. Виходимо. Вбивайте одразу, одразу вбивайте. Негайно, негайно. Не влучають. Ти диви, я вам вже і приціл дав, а вони не влучають. Ось і добре. Так би спочатку. Все. Дрю поранили. Гаразд, вільні. Що у нас тут? Ну хоча б шимпанзе знайшли. Андроїдів нема. Андроїдів нема. Ну гаразд, ми все переносимо, звичайно. І ламаємо все. Тут майже нема що ламати. І негайно. Все, вільні. А я поки що звільняю і кораблика. Шимпанзе, кажете? То давайте шимпанзе знов до гори. Підібрати хоча б уламки. О, тут навіть лежить уламочок. Давайте не переробляти шимпанзе. Випадково, щоб цього не зробити. Хом'які нам нібито не потрібні. Бойові дрони, бродячі дрони. Все це не чіпаємо, ну і андроїди у нас заборонені. Хоча ж, ну якщо потрібно на дослідження шимпанзе, то мають же ж його і одразу до дослідження і віднести. О-о-о, Геррі вивчив тільки що, я бачив. Але нічого не трапилось. Але нічого не трапилось. І знов червоне. Ну, що ж як? Чи їх 3 було потрібно? Але ж як 3? Тут залишилось, ну, 1%. Ну, нехай там 5%. 10 навіть відсотків. Скільки
скільки ж їх було потрібно спочатку? Якщо з 2 до 3, навпаки, з 3 до 2 залишившихся, воно навіть, якщо і просунулось, то на міліметр. Бо, ну, знов прилетіли хлопці, але ж ті самі хлопці, так? А ні, чи ті самі, м'яса в них по знижках. Та я б сам вам м'яса продав. О, їм щось потрібно, енергоелементи, та тримайте. Тільки так і доводиться прокачувати відносини. Водичка у нас нібито є, 17, та льоду 15, 13 льоду. Водичка скінчається. У нас ще полонені, імперців тут нема, 3 полонених. Так, то торгувати пішли, а тут майже все знов з'явилися незвідки квантові компоненти, то мабуть із флуктуацій, але не позначились на переносення. Ну, а зламати все зламали. Ось полетів. О, скільки їх вийшло. Ще ж ви, у 4 підібрати. І чому залишились? Чому залишились 3 з них? Чому? Ну, нарешті, полетіли. Все, стрибаємо, повертаємося в наш сектор і летимо далі. Стрибаємо сюди та ось сюди. Тут ми вже були, а тут ми ще не були. І там ще не були. Проте льоду нема. Ну гаразд, висаджуємось. Андроїди потрібні. Давайте ось тут. Хлопці у нас, ну, втомлені, але не дуже. Давайте спробуємо хоча б одного кораблика зачистити. Да давайте швидше. Вони обидва маленькі. Давайте спочатку цей. Тут дроїди точно, а тут... А тут, стривай, ну, 2 паразита. Хлопці полетіли, то добре, не чіпаємо вже їх, а ось винищувачі на червоному. Ось сюди, то полетіли, ось прибульці. А вони вже прилетіли, і сіли. Диви, як це так? Ми ж тільки ж зайшли, А, у кают-компанію. Ну тут ще нічого, а ось тут це трагедія. А як це так вони одразу полетіли? А тут що? Що тут таке червоне? Невідомо. Ох ти ж, маємо. Їх взагалі майже не пошкодили. Вони обидва, ну, майже наполовину, а цей взагалі трішечки. Потрібно ще тут встановлювати. Тут тільки 2 гарматки ж у нас стоять, ці кулеметики. І, ну, навіть винищувачі не встигли, до речі, а їм заборонено вилітати. Проте вони полетіли. Ну гаразд, вже не потрібно. Зачиняйтеся, повертайтеся. А де? Полетів. І полетів, до речі, поні. О, з хам'яками та шимпанзе. Стривай, ну, а як же ж незручно все вийшло. Диви, вони все ж таки шимпанзе але ж воно звідкись, ну не звідси воно летить. Гаразд, хлопці виходять сюди, а тут зачиняємо шлюзи, готуємось до абордажу. І у нас ось 2-й загін, хоча Флетчер спить, Каліста спить. Так, Елена нам потрібна. А вона ж може стояти? Що це відбулося? Яким чином Елена позначається як... винищувач. Я хочу, щоб тут Елена стала. Ну гаразд, тоді стань тут. Все одно ні. Я не можу призначити Елену. А, бо вона... Ні. Чому мене... Що відбувається? Елена. А чому? Тут Елена? Тут Елена? Так як вона спить? Вона ж спить. За штурвалом спить. Чи що? Що? Чесь я не розумію. Гаразд, 2-й загін. Йде сюди. А ми поки що дивимося, що у нас тут. Ну тут у нас все добре. Тут у нас все добре. Миттєво знищуємо. О-о-о-о. Давайте сюди. А ми поки що... Де цей поні? Ну хоча загін вже нібито готовий. Хоча вони ж всі з шокерами. Вони всі з шокерами. Ну то нічого. Елена. Нарешті ручний режим. Давай сюди. А сюди вона не може зайти. Чому? А сюди? Ну хоча б сюди. Так, там ми дослідили. Ви, хлопці, вільні. Переносьте все, що тут є. І ламайте все, що тут є. А я не можу зрозуміти, де поділися... Де подівся поні? Так, і кораблика теж відпускаємо. А де поділися поні? Навантажені повністю мікрометеорити, гаразд, то нічого страшного. А, я ж тут зачинив. Відчиняємо, бо розвантажуватись потрібно. Та і тут. І Лена вільна тоді що? Так, вона звідси може керувати. Турельки працюють. А якщо її відпустити, то не працюють. Іншопланетний паразит. Де ж ти? А, ну так. Проросли. І ось це найгірше. Давайте, хлопці, ви. Всі пішли геть звідси. А Бенджамін іде сюди та стріляє сюди. Є. І одразу виходь теж. А ми поки що зачиняємо всі двері сюди. А, ну гаразд. Сюди теж зачиняємо. Пішов, пішов, пішов. І тут теж поки що зачиняємо. А далі... Так, ви, хлопці, вільні. А Бенджамін, коли він вже, мабуть, заражений, то давай сюди. Та швидше. І ось сюди. Де він там? Приберіть стіни. Стріляй. Ну, то що ти не стріляєш? Кажу, стріляй.
Є. І пішов теж звідси. А ми поки що зачиняємо тут і тут. А, потрібно ж було і, мабуть, і віконця позачиняти. Це я якось не врахував. Все, Бенджамін вільний. Ще бродячі боти? Де? Тобто, ось тут бродячі боти? А ось вони літають, так. Він тут так і літає, але вже порожній. Я не зрозумів, а куди вони поділися? Повистрибували на ходу з цього нещасного поні? Ну що, провітрилася тут чи ні? Відчиняємо? Давайте спробуємо. А що з Єленою? Де вона? А, ні, Єлена спить. Вже не спить. Чому ще таке? Ти ж тільки ще уляглася і... А, то вона... У неї сієста була. Вона перевтомилася. А, воу-воу-воу, вибачайте, а ви що тут? Я ж нібито вас відпускав. Двоє з них залишилось, хоча призначали чотирьох. Каліста! Каліста виробилась у в'язниці. Так, давай, рятуй Калісту. Це Дрю? Ні, Елена несе Калісту. Щось якось перевтомилося у нас всі, чому? І от цей поні загадковий. Загадковий поні. Ну, давайте його знищимо, що він нам там заважає. Давайте сюди, хлопці. Поки тут наші працюють. О, винищувачі прилетіли, знищили. Все, дякую. І забороняємо. Так, зараз, а, наші хлопці щось не відпочили. Проте, гаразд, пішли. А вони всі зараз ще й працюють. Ну, не всі, а половина з них працює, гаразд. Так, прокинулися. І нібито ніхто не хворіє. Цього разу ніхто не захворів. Хоча без скафандра вбивав. Двох прибульців вбивав без скафандра і не захворів. А Сейбл у скафандрі вбила одного і захворіла. Що, як? Невідомо. Полетіли зачищати і цей. Цей з храбачками. Виходимо. О, і пожежа одразу. Ти диви. Підпалили кухню. Ну то погасять. Вбивайте. О, луснув. Луснув, молодець. Так, а ти куди полетів? Отже ж... Що ти будеш робити? Так, повзуть, повзуть. Та давайте швидше. Знищуйте, знищуйте. Ну, іде стрибунець. Відчиняйте двері. Нема стрибунця? Ну, давайте сюди. Втік кудись. Стрибунець. Ага, ось він. Ну, то йдемо далі. Сюди давайте заглянемо. Сюди. Відчиняйте двері. А, не відчинили двері. Сюди. І, мабуть, все? А, ось останнє місце. Ні, сюди тоді. А, куди ще? А, ось когось вбили. Давайте сюди. І ось тут подивіться, що. Нічого. Ну, то де? А, ось, ще тут ми не були. Давайте сюди. Спочатку сюди. Бо ось маємо. І сюди. Так, все. Є. Вільні. Переносимо. Це тягач. На жаль, знов ми не знайшли собі потрібні інгредієнти. Видобуваємо все. Негайно. Ну пішли. Що ви чекаєте? Вам же дихати нема чим. Що ви чекаєте? От йолопи. Де я ж казав все прибрати. Молодці. Все, відпускаємо кораблика. І чекаємо на пограбування цього корабля також. З поні випав щебень. Два. Проте щебень. Можливо, з нього андроїди мали б випадати. Ну, тут вони зараз швиденько все знищать. Ну, молодці які. Які ж молодці. Все знищують. Все, тільки корпус залишився. І все перенесли. То стрибаємо далі. Де ж шукати андроїдів? Де ж їх шукати? Давайте сюди. Готуємось. Стрибаємо. Знати б, з кого вони випадають. Зупинятися тут чи не зупинятися? О, ще завдання, яке я не можу взяти. Омега Таурус. Але чомусь я не можу взяти його. Омега Таурус, диви, нам сюди дають завдання, але не дають. А, тут, до речі, два завдання. Ну так, це ось це. Лупія Макнейр. І знов від імперців. Від імперців брати і сюди вести, але я не можу навіть взяти це завдання. Чому? Ось це ви взагалі не зрозуміли. А як це так? Ну гаразд, я вже змирився з тим, що всі завдання потрібно до імперії летіти. І ось нарешті мені нібито пропонують завдання туди, куди я і збираюся. Але чому ж я його взяти тоді не можу? Гаразд, а у вас що за завдання? О, це можу взяти, проте це таке саме завдання. Ну ось вантаж. Побудувати торгівельну станцію, диви. До Лупії все одно доведеться повертатися. А далі завантажити та полетіти до туди, куди я і збираюся. І це завдання Торгівельної Федерації. Там же ж воно і здається, хоч повертатися не доведеться. Але зараз доведеться летіти до імперії. Ну гаразд, гаразд. Тут хоча б 3000, а не одна. І ще є репутація. Тільки я не зрозумів. Тут репутація, тут гроші. Ну, репутація, припустимо. А це ще... Чи це фіксовано, а ще можуть дати поверх цього? Або це... Два тижні у нас на це. Ну, то нам доведеться летіти знов до імперців. Проте, а виходу нема, бо всі завдання тільки у них. І чому? При тому, що мені ось є завдання, яке я можу взяти і виконати. А показали мені то завдання, що я навіть взяти не можу. А це не показали. Якщо б я випадково не побачив його, то і все. Ну, гаразд, побудуємо.
зробимо торгівельну станцію, чому б ні? Он тут нам дають же ж, мабуть, це і є ця станція, яку потрібно побудувати. Довести груза і розпакувати легко. За репутацію, так. Я хочу з торговцями мати гарні стосунки. Тоді нам потрібно повертатися сюди. Сюди. Полетіли. Ну, звичайно, ми не долетимо. Так, всі по ліжечках полетіли. Тут у нас занедбаний... Ні-ні-ні, не зупиняємось ніде. Ну, хіба що тут. Бо лід. Лід, хімсир'йо і занедбаний корабель одночасно, це дуже добре. Це я не можу ігнорувати. Давайте тут сідаємо. Що у нас? Команда при тямі відносно. Кіомі трішечки перевтомлений. Проте нічого страшного. Завантажуємось негайно. У нас часу нема. Полетіли. Ну, нехай сюди. Прилетіли, виходимо, нікого нібито нема, взагалі нікого нема. Давайте ще тут. Нічого, сюди. Тут хтось є. Тут купа всього. Гроші. А, ну це просто їжа. Давайте ось це підіймайте. Ще грошики. Ну, одразу зачистимо все, а потім подивимося, що там за хлопець чи дівчинка. О, стривайно. Стрибунець на себе напав. Та вбивайте ж їх. Сюди, нічого, тоді сюди, та Гема, відчиняй двері. Побігли, побігли, диви на них. А куди ви стріляєте? Куди ви стріляєте? Що відбувається? От куди вони? Ти диви. А чому ось двері, а вони стріляють у ліхтарика? Зайдіть сюди. Все познищуйте мені тут, негайно. Ого-го-го. А вони не влучають нікуди, диви. Нікуди не влучають, йолопи. Ну, то що? А що ще не досліджено? Ось тут, тиба, та кисню вже нема. Анумо, подихайте хоча б. Подихали, молодці. Давайте сюди. Все, нарешті. Давайте Олександра, Олександра. І тут, до речі, щось не побачили. Олександра. Будівельник. Медік. Стріляти не вміє. Ні, нам такий не потрібен. Чий психопат? Ми тебе можемо взяти у біженця. Ось і добре. До побачення. Хлопці вільні. Звідси забираємо. Ну, ще й наші. Чайники рабські, ламати ось тільки цей лом. Все негайно. А, ну і це все негайно. Потрібно було одразу це зробити. Все, розбіглися. І кораблика теж відпускаємо. Ну, до речі, Олександра нам вже допомагає. Молодець. Але одразу сіла до корабля. Ну, тут теж діло. Іншопланетний паразит напав на Христю. Христя, Христя. Ну, зараз зачекаємо, поки він луснить. Ось луснув. Христя. Та я кажу, Христя. Негайно до ліжечка. В ручному режимі. Пішла, пішла. Ось і добре. І Анушка її одразу доглядає. Ось і добре. Ну, так нібито ніхто не захворів більше. Ну, і Христя не захворіла, на неї напали. Це інша справа. Головне, з астероїдів видобули. Тут теж все видобули. Ну, ще не все. Інфралом, технолом. Ну, то ми можемо вже і не збирати насправді. Проте ще трішечки все ж таки. О-во-во, зараз буде боляче. Ой, зараз буде боляче. А, зламали. А, ні, зламали. Знов терморегулятора. Що у нас ця споруда? Та на 25-35% зайнята. Вистачає. Одного вистачає. То ми набрали, коли я будувався і довго не збирав астероїди, а потім все зібрали одразу і ось перенавантажили собі систему. Так, все зруйнували, готуємось до стрибку. Ну, ось там останній наш хлопчик працює. Нехай вже добирає. Ну, гаразд, вже чекати не хочу. Стрибаємо далі. Так, всі по ліжечках. І що? Я вам куди казав стрибати? Он аж сюди. Що ви там зупинилися? Полетіли далі. Ще завдання. До шаманів. Знов до шаманів. Ні, не потрібно. Що ж вони так до шаманів цих? Стрибаємо. Ні-ні-ні. Андроїди не потрібні. Без пригод далі. Полетіли. Полетіли. Так, стрибаємо. Не зупиняємось. Зупиняємось? Не зупиняємось. Торгівельна федерація, але ні. Полетіли. А, що таке? Хтось там постраждав чи що? Це завдання ми взяти не можемо. Ага, летимо далі. Летимо далі. Все, скінчилися стрибки у нас, на жаль, у порожньому секторі доведеться зупинятися. Проте зупинилися і одразу готуємось стрибати далі. Стрибаємо. Сюди. Так, всі по ліжечках. Нібито ж ліжечок на всіх вистачає. О, тут лід, військові. Нема часу на це. Так, прилетіли. Летимо далі. А чому так? А, ну так, тут облітати доводиться. Ух, полетів, як стрибнув туди до гори. Знов стрибаємо і нарешті ми... не без пригод, але ігноруємо.
Нарешті ми у лупі. Ось що мені показують? І що? Нічого ж не трапилось. Що ви мені показуєте? Нам сюди. Що там трапилось? Знов скінчилися набої. Гаразд. Чи набої? Паливо скінчилося. Давайте сюди. Що у них тут є поторгуватися? Покажіть. Водичка по знижках, енергії. Ну, та й корпус. Скільки у нас корпусу? 96, нібито вистачає. Фрукти. Ну, треба поторгуватися, якщо ми тут вже зупинилися. І водичка нам зайва не буде. Імперці, на жаль, треба було вийти до імперців, збагрити їм полонених. А у нас 60 енергії. Але енергії багато не буває. Тож, тримайте плазмогана та броника. І не йдіть, бо я ще у вас водички візьму, коли по знижках. Тримайте ще броника 700. У них броники непогано йдуть. Поїхали на обмін. Є обмін, але їх два. А ось і другий. От і добре. Як все швиденько ми впоралися. Тут же ж більше нема що робити так. То летимо за завданням. Наближається хтось. Не хочу чекати. Хочу летіти за завданням. Полетіли. Отут ціла купа всіх. О, ще завдання. Тут якась інша локація. Анумо. О, ще завантажити. А то тут і взяти це завдання. І куди везти? Нагору. А що платять? 2000. Та нам же ж там дадуть два вантажа, а у нас тільки на два і розрахований корабель. То, на жаль, не можу. На жаль, не можу. Сідаємо сюди. Ось сюди. Так, що у вас, хлопці, одразу? Показуйте трішечки енергію. М'ясо по знижках. Блоки, які завгодно. Ну, нібито нічого цікавого. А у вас? А у вас є все. Вода по знижках. Аліт. Лід є. О, льоду я візьму. Навіть без знижок. І хімічний цей, реагенти, пластик, купа всього. Проте в нас все є. Ну, води можемо закинути. Одну. Тримайте вибухівку, і цього вам вистачить. Ну і давайте візьмемо ще водички, коли по знижках. Тримайте ось гранатомета. Тож, що нам далі потрібно робити? Далі нам потрібно активувати. О, ось звідси мають завантажити до нас станцію. То що? Ні? Я ж натиснув почати. Що вам ще потрібно? А ось полетів, полетів, диви. Ось він, полетів. А куди ти полетів? А куди ти полетів? Він не до нас полетів. Він і другий не до нас полетів. Що? Як це так? Стривай, ну. А чому до них? Чи вони з нами летять? Чи що відбувається? Я ж казав, що згоден, а завантажили інший корабель. Тому можемо насправді взяти ще одне завдання. Ось це. Тут поряд, тут до сусідньої системи. Ну, давайте візьмемо енергії. Так, це ми обмін. Груз. Так, у нас є два, а потрібен один. То ми можемо собі дозволити. Ось і полетів ще один цей вантажний транспорт. До нас під'єднався. Молодець. Він тут як рідний. Але ж чому вони? Вони з нами летять, здається. Чи що? 12 днів. Ну, ми швидко долетіли за 2 дні. Навіть з зупинкою, та ще й, ну, то добре, що ми так непогано полетіли. Так, нам потрібно далі летіти ось до тієї системи, куди ми збиралися. Але спочатку до гори. Спочатку нам ось сюди, а потім, ну, повернемось. Гак невеличкий дамо. Так, ось вони обидва у нас. Це ми удвох летимо. Гаразд, то обидва і готуйтеся. Так, хлопці у нас більш організовані, ніж ми. Вони вже ось готові. То стрибаємо. Нам сюди, ось сюди. Полетіли. Так, ми вдвох летимо, стрибаємо, без пригод, без пригод. Прилетіли, Олександра, ну так, Олександра, на неї не вистачає медичних цих, чи гіперсну коєк. Виходимо тут, о, тут повно всього, давайте ось тут сідаємо. Ще й два недосліджених корабля. То вантаж починаємо розвантажувати, о, одразу отримали. Так, вантаж полетів. Вантаж полетів, давайте ми з вами поторгуємося, коли ми вже тут. О, а у них є все, взагалі все. Лід нам потрібен більш за все. А, й давайте ось це також візьмемо. Хоча ми самі можемо це виробити. Ну, давайте батареї по знижках парочку. Тримайте броника. Я призначив броника. Доступна місія, дві навіть місії, диви. Доставити блоки. Ну, гаразд, це ж теж відносини, мабуть, покращуються чи ні. Мають. Давайте за енергією працювати. А яка ще місія? Це ми у хлопців приймали місію, у наших. А у цих нема? А нібито дві ж місії показували. А, чи це у наших хлопців і у цих була одна і та сама місія?
До речі, у нас батарейки скінчилися. Стривайно, а ми виготовляємо батарейки? Де? Ось тут? Ну так, нібито виготовляємо. Та ось нібито... А, навіть забито все. Я тут призначив ще виробляти гвинтівочки, вибухівочки. Все ж призначено у нас на продаж. Можемо, до речі, і таких гвинтівочок зробити. Дві. Але хлопцям зараз час вже спати. Так, час вже спати. Ну, зранку підуть. Куди? До речі. А, чи то було завдання просто дати їм два блоки і все? Не дослідити корабля? О, до нас летить. До нас летить яка купа метеоритів. Ми її не зіб'ємо. Проте тут дві гармати з цього боку. Може, зіб'ємо. Майже. А ось і імперці. Доброго вечора. Наступна місія. Диви. Да, я їм телефоную, вони мені телефонують. Ось це їм надати. Та легко. Ось давайте за енергію. Приймаємо, беремо слухавку. Що вам ще потрібно? Сталеві пластини легко. Так, так, до побачення. Це де нам потрібно? На Thunder Horse. Я ж нібито Thunder Horse. Ось на цей нам зараз летіти. Досліджував його вже. А цей Little Bug був. Ну так, я тут їх, я вже ж їх досліджував. Ну, я не проти. Кораблики оновлюються, а асортимент у хлопців ні. Фіть! Як це можливо, невідомо. Проте я хотів зателефонувати імперцям. Ну, мені зв'язок негайно. Бо хлопці вже прокинулись, нам час летіти. Але я хочу спочатку... Ну, то що я кажу, зв'язок? Щось ніхто не хоче брати слухавку чи що? Та у нас ніхто не хоче брати слухавку. Гаразд. Поки вони там вирішують, то давайте загін наш займає позиції. Давай, Гема, чому ж ти остання постійно? Та полетіли до Thunder Horse, ось сюди. Та тут, мабуть, андроїдів ми не побачимо. Бо це ж нубські сектори. Виходьте сюди. О, а вони вже стріляють. Та тут взагалі не андроїди, а клопи. Ці, яких ми лускаємо як горішки. О, виходь. Молодець. Давайте подивитися, що тут. А, ні, стривай, щось не знайшли. То скиньте. І давайте одразу і сюди, і сюди, і сюди. А, ось, взяти. А куди ж? Ну, я ж казав взяти. А, це я не можу взяти. Це те, що їм потрібно віднести. Гаразд, пішли далі. Тут нікого, тоді далі. Та і тут щось, здається, нікого. Що у нас тут? Нічого. Нічого і нікого. Наближається корабель, ще одні імперці. Аб, ну і я ж будь-де був. Що вам ще потрібно? А, ось ще клоп бігає. Ще не все? А де ж, хто залишився? Та, стривай, ново, їм дихати вже час. Давайте подихайте. І чому ніхто не телефонує імперцям? Я казав, зв'язок. І де я не був? Ну ось, можливо, тут не був. О, на зв'язку. Полонених забирайте. Групою. За ціну. Гіперії, енергоблоки, гіперпаливо, м'ясо, метали, алкоголь і 1000. Непогано. Так, з нами завжди приємно. До побачення. Одразу б так. Так, стривайно. Хлопці, стоп. Є. Ось де він ховався. Ви вільні. І одразу все прибираємо. Та і ламаємо ось це. Негайно. Я казав, ви вільні. Що ви стоїте? А хто він фак показував, чи я не побачив? То що ви, що вони стоять, байдикують, диви. Ну, у них перерва, але ж чому на захопленому кораблі перерва? А, взагалі, диви, сіли. Що відбувається? Вон корабель чекає один. Ось корабель чекає ще один. Вони байдикують. При тому, що я ж позначив нібито негайно. Негайно. Ні, повешталися та пішли. Не роби. Ану, стривайно. Тоді, коли ви такі не робите, тоді йдіть до наступного кораблика. Сюди. Виходьте. Щось я нікого. А, тут дроїди. Диви, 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 диви. Ну диви. Як це так? У них влучність. Анумо. 115, 132, 102, 135. Вони 20 пострілів зробили. Не влучили жодного разу. Ось тут влучають. Чи воно зблизу не працює? Невідомо. Гаразд. Оп-оп-оп, ще один. І сюди. Нікого. Пішли далі. А чому б ось так не пройти? Сюди. Що, нікого? Нікого. Диви. Подивіться, що знайшли. У поганому стані. Проте дробовик. Скидаємо. А ось тут ми ще не були. Ну то повертайтеся, хлопці. Повертайтеся. А, все. Навіть не дійшли, а вже захопили. Все. Ось зараз вільні. І кораблик теж вільний. Поки що не призначаємо, нехай той розвантажують, бо нам потрібно ж здати доставку. Хоча, а що тут? А можливо це їм потрібно по квесту? Ну гаразд, давайте, вон, прилетіли ще імперці. Давайте це теж все вибираємо. О, є. Тоді і руйнуємо так само інфротехно все це. Негайно. Хлопчики імперці, що у вас є? Енергії, водичка по знижках, навіть квантові компоненти. Ну давайте водичку. Вона
ніколи не зайва, давайте, а одна аптека вам тільки потрібна, ну гаразд, скільки у вас грошей, 3, вистачить ще на броника, а у вас водичка по знижках, диви, ой, де у них повно і енергії є, і водичка по знижках, і солод, ну водичку однозначно беремо, тримайте нікуди там плазмагана вам, звичайно, гвинтівочку, давайте ще водички, вибухівочка, і ще водички, та і енергію нехай, тримайте плазмагана, та... броника. Так, тут ми добре стали, ми захищені зі всіх боків. Вони розстрілюють без нас. Всі астероїди, це добре. Як це так? А як це так не вдалося виконати місію? То ось цима нам не вдалося виконати місію, а з нашими друзями, а чому ж не вдалося? Ми ж Little Bug зачистили і, ну, мали б віддати їм все. Ну, гаразд. Проте мінус 2 до стосунків. Це скільки у нас з торговцями? Хотіли потоваришувати з торговцями, отримали мінус 6. Бо тільки з роботорговцями у нас гірші стосунки. Ну, проте ми ці блоки собі заберемо, а це дорожче коштує, ніж та винагорода, що нам пропонували. Проте не хотілося б втрачати репутацію. Не хотілося б. Екзотична руда, нехай. Та і звичайна теж нехай. Хто ще летить? Громадяни ще летять. Так, що тут у нас порожньо? Майже. Майже порожньо. Ну, ще не зламали до кінця. І тут ще до кінця не зламали. І теж майже порожньо. Ну, ми все одно ще торгуємось. Ось тільки зараз. А, та навіть це не до нас полетіли. Ще один торгівельний обмін у нас чекає. Так, прилетіли громадяни. Де вони? Ось вони. Що у вас? Водичка по знижках. А льоду немає, я б краще льодом взяв. Ну, давайте, коли ми вже чекаємо, на гіперій поміняємося. Та і волокна тримайте. 100 блоків корпусу, 94 інфра, 47, 23 на техноенерго. Ото ми набрали блоків собі. І здебільшого ж не купували, а так набрали. Що у нас тут? Все, все, а тут все, все. Треба було б ще і корпусу видобути. Проте немає на це часу. Давайте забирайте. А хоча що ви забираєте? Тут же нібито порожньо. Пішли, пішли, пішли. А вони всі не вмістяться сюди. Так. Фло відпочиває в кріслицях. Чому ж кріслиця не зламали? Гаразд. А, то я не призначив вже м'який лом. Полетіли кораблі, і ми полетимо зараз. Готуємось до стрибку. Обидва корабля. І знов хлопці молодці, а ми гальмуємо. Та давайте, стрибаємо. А чекаємо. А зараз о, полетів ще один, і ми полетіли. І нам надають ще одне завдання. Куди? До шамана. Ідіть геть. Нам сюди потрібно. Ось сюди. Летимо. Полетіли. Так, стрибаємо. Пригоди. Хотілося б. Тут і занедбаний корабель, і о, скільки всього. Але нема часу, у нас завдання. Пірати. Теж нема часу. Ще й з друзями. Ще й з друзями не хочеться. Я б за рибки з піратами Олександра знов. Тут я не можу взяти завдання. Летимо далі. Так, стрибаємо. На жаль, нема часу. Прилетіли, полетіли. Скінчилося паливо. Знов. Невчасно воно скінчилося, проте гаразд, сідаємо та готуємось летіти далі. Обидва корабля. А, цього разу ми швидше. Так, є. Нам ще ми півшляху не зробили. Нам сюди. Полетіли. О, а чому ж? Хіба? А, так, сюди. Тут виходимо. Бо у нас нащійники рабські, треба їх позбутися. І лід, я не можу пройти повз лід. Не вдалося. Не вдалося перехопити лід. Гаразд. Не так, щоб я дуже був радий, що це сталося, але і сумувати з цього приводу не буду. Летимо далі, без пригод. Занедбаний корабель пролітаємо. Полетіли, полетіли. Та куди ж? Показуйте ж, куди летіти. Знов скінчилося паливо, знов у незручному місці. Бо цей кораблик, навіть два, ми вже дослідили. Так, так. І зруйнували вчент. То готуємось далі. Ну, давайте, що ви гальмуєте? То так добре готувалися, краще ніж ми, то ось маємо. Сюди нам стрибаємо. Без пригод, без... ну, майже без пригод. Але тут нам не цікаво, куди завдання, куди ми не можемо взяти. Хоча до Омегі Тауруса, куди ми збираємось. Але чомусь мені не можна брати це завдання. І чомусь його дають тут, хоча воно у лупі дається. Ні, летимо далі. Полетіли. Що, знов скінчилося паливо? Гаразд, ну тут ми зупинимося. Коли вже прилетіли, давайте розміщуємося та збираємо ресурсики. Побігли. Негайно видобувати. Мікрометеорити то таке. О, сюди ще летять
Андроїди. Я з вами торгувався, бачу, що торгувався. Вам ще щось потрібно? Так, технолом, беріть. Коли вже з вами будуть стосунки дружні? Що ви чекаєте? Та не хочу я вас нічого брати, ми вже майже все видобули, що хотіли. Зараз і полетимо. Так, все видобули, готуємось до стрибку. Цього разу хлопці молодці. Стрибаємо. До нового сектора. Нарешті. Так, всі по ліжечках полетіли. Пригоди відміняються, тут без пригод. Олександра знов щось їй погано. Що у нас тут? Дослідити. Манумо, покажіть. Ну так, цей сектор і потрібно дослідити. А, і це, і сусідній сектор потрібно дослідити. А здавати тут, у цьому секторі. Ну так тут же ж ось, 1400, ну, більш-менш, нічого так. Давайте звичайну енергію. Дослідити ми тут дослідимо все. Тут ще й корабліків повно. А куди нам? А, ну тут нібито позначки. Гаразд, полетіли. Ще повідомлення, та скільки ж можна. Навіть два, а одне вже ми взяли, а тут ще одного сектора дослідити. Наступного. Так, наступного сектора, і там же ж ще одного. А здавати знов таки сюди? Ну то нічого, 1500. О, диви, блоки які непогані. Приймаємо, такі мені завдання. Нарешті. Нарешті почали давати завдання. О, ось тут нам потрібно. Тут навіть є вільний корабель. То полетіли сюди. Так, вільний корабель. Розміщуємося. І що нам потрібно зробити? Це не корабель. Це, ага, порожнє, тобто, порожній астероїд, торгівельна станція ще нас, ну, часу купа, але то я повинен, я ж думав, ось це станція, ось це нам дають, щоб ми побудували з ресурсів станцію. Ну, чи взагалі-то я думав, що воно тут розпакується і буде станція. А я повинен сам її будувати, та ще й за свої гроші. То, а що це за завдання таке, за яке я, гаразд, а що? Покажіть мені це завдання, торгівельна федерація. Ось тут є. Стикувальний узел, 5 ліжечок, 2 сховища. Виробництво енергії на 80, а на 80 нема. 150 найменший генератор. Тобто 150. Будівельні, кухня, туалета, кисень. Ну так, повний набір, все що потрібно. Ще й ангар шатла. І за це нам заплатять 3000 за ось все це. Та тут, ну, ми вкладемо у це 10 000, мабуть. Проте, що робити? Потрібно будувати станцію. Потрібно будувати станцію зі своїх ресурсів. А ось це що тоді? Гаразд. Тоді покажіть. А, мені потрібно її спочатку привласнити. Ось, добре, хоч воно привласнилося. А то могло сказати, що там ядер багато на цьому камінці. Ага, і ось тепер ми можемо будуватися. І, до речі, нам потрібно ось тут будуватися, бо шатла та і стикувальний цей вузол теж має бути. До речі, він має бути на 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось звідси. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, нехай навіть. Ну, так, 7, то буде 6. На 8. Нехай ось на 10. Давайте ось так. Ось така станція. Якщо що, поширимо. Ну, гаразд. Будуйте. Поїхали, хлопці. О, купа ресурсів. Купа ресурсів буде втрачена. Безнадійно. За 3000. За 3000. Скільки репутації хоч? А, ну репутації там багато дають. Ну, проте 3000 винагороди. Ну, один блок коштує 150 десь. Звичайний, а нам тут всі типи блоків потрібні. Ну гаразд, давайте одразу призначати це сховище. Ось це ж стикувальний вузол потрібен. Стає? Стає. Так, тут нехай буде вузол. Нам потрібен звичайний шлюз. Ось такий, бо вони ж не зможуть усередину потрапити. Він тут стає? Ні, він тут не стає. Він тут не стає, ну у цей бік. А й у цей бік він, мабуть, не стане. Стривайно. Тоді ось це не чіпаємо, а краще у цей бік зробимо ще корпусу. Ось так. Чи вміститься сюди шатл? А, ну шатл і сюди вміститься. Гаразд, ось так будуємо. А там подивимось. Ну, нарешті. Почали з цього боку будувати. Так, сюди чи стане шатл, подивимось. Не стане. Проте ось сюди стане. Не стане, бо ось тут заважає. Гаразд, тоді доведеться ще поширити. А не зможемо. Чи що це таке? Що це таке? Гаразд, стривайно. Ну, а чому тут не добудували? Нам потрібно звичайного шлюза. Ось сюди. А чому тут такі ось залишаються? Що це таке? Як цим боротися? Та тут це не вміститься на такому клаптику. Більш того, я не можу тут нічого добудувати. Ну, хоча один можу. Цього має вистачити. Ага, добудували.
врятували, молодці. Тож, сюди ангар стає, стає. Ось і добре. Але на все інше нам не вистачить місця. Нам доведеться більше місця зробити собі. Ну, хоча б ось так. О, пішли, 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 пішли. Непогано будують. Так, нам потрібно генератора. Стривайно. Генератора маленького вам вистачить з головою, а для цього потрібно ядро. Вибачайте, ядро маленького вам вистачить з головою. Ось тут нехай воно стоїть. І це, до речі, негайно, бо без нього ж я нічого будувати не можу. О, дроїди молодці, є ядро. Далі, стривайно, маленького генератора. Давайте сюди, це теж негайно, а що? Ні, ось, негайно. А далі дивимось, що нам ще потрібно. Стикувальний вузол є, 5 ліжечок, а рахується подвійні ліжечка як 2 ліжечка? Мабуть, рахуються, проте краще не ризикувати. Давайте тоді ще добудуємо ось такий апендикс, бо все не вміститься. Все не вміститься, на жаль. І сюди 5 ліжечок. Чому діру залишили? 1, 2, 3, 4, 5. Це у них спальня буде. Стіни я вам вже будувати не буду, вибачайте. Хлопці, що вам ще потрібно? Два сховища. Місця нам не вистачить, здається. А ще ж потрібна ця керувальна станція, так? Операційна панель, так, потрібна. Давайте панель спочатку, бо вона і навіть так стає. Гаразд, тоді сюди панель, а сховища стане тут, ось так. Одне сховище, сюди не можна, ось так. Незручно. Ну гаразд, а якщо так встановити, а стривайно, життєзабезпечення, нам потрібно ж і ось це, не можна. А по ресурсах поглинач води, ось поглинач води можна встановити, а можна і ось це можна сюди встановити. Нам же ж воно теж потрібно. А генератора кисню аж 2 потрібно, нічого собі. Так, очищувач води потрібен. І влагозбірник потрібен, стабілізатор корпусу ще потрібен. Хлопці, де ж ви взялись на мою голову з такими вимогами? Гаразд, стабілізатор корпусу. Ну, він стане, припустимо, ось тут. Будівельний станок. Це ресурси. Так, він теж тут непогано стає, навіть у цей бік. Кухня та сортир. Корпус стабілен. Так, побудували корпус та сортир. Ну ось сортир біля ліжечок, нехай ось так. Сортир, кухня, генератор кисню. Життєзабезпечення, так, приберіть це. Генератор кисню тут стає? Не стає? Чому? А чому не стає? Тут же ж нічого йому не заважає. Гаразд, а оцей бік? І у цей бік не стає. Ну ось тут, ось же ж тут по центру ця, куди не можна встановлювати. Ну тут, ось так не мала б встановитись, а ось так мала б встановитись. Гаразд, а нам їх 2 потрібно. Один тут, а один тоді тут. Ось так, далі. Нейтралізатор газів ми встановили, влагозбірник, це ресурси? Так. Ну хоча б він сюди стає. Проте він перекриває прохід. А, стривайно, ось це можна посунути ось сюди насправді. Ось так, влагозбірник теж сюди. А, і очищувач ми не побудували, забув. Це життєзабезпечення, очищувач сюди. І залишилась нам медична шафа. І все, здається. О, то тут ще купа місця. Медична шафа. Та приберіть. Тут ще купа місця залишається. Ось нехай тут стоїть медична шафа. Ну, захочуть ще щось побудувати. Нехай. А, і потрібно стривайно. Це від мене. Подарунок. Оп. Тут не можна. Чи можна? Зможуть вони там побудувати? Давайте парочку накинемо. А давайте ось тут його накинемо. Сюди, стривай. А цей... Я не впевнений, що вони тут зможуть побудувати ось цього боку. Бо щоб нам тут було комфортно, бо все ламається. Ну, о, зачинили стіну. То ще зараз доведеться будувати все. Так, що у нас по кисню? Ну, більш-менш. По температурі мінус 71, на жаль. А тут взагалі мінус 111. Ну, всередині, ні, нагрівається трішечки. Так, нагрівається. Двох замало. Довго нагрівається. Електрика є. Пішло нагріватися добре. І кисень. А, то кисню не було, тому і не нагрівалася. Зрозумів. А чому цей не працює? А, для нього ж потрібно ще... Стривайно. Що? Чому я на резервній? А, це він на резервній енергії. Не лякайте мене так. А то, що воно не працює, це рахується чи ні? Я не хочу ще йому сюди трансформатора встановлювати. Хіба що встановить їм віконце. Теж від мене бонусом. Так, кисню повно, температура в нормі. Що по завданням? Очищувач води? Ні, він таки потрібно, щоб працював. Недостатньо просто його побудувати. Та ж ти ж, матері твої трясця, ну що ж це таке? Самі...
витрати ось сюди. Так він майже всю станцію покриє. А це енергоблок. Видобули по 100, казали вони по 100. І ось корпусу 15, ну хіба що 15. А тут взагалі було ж майже 100. 40! 40! 40! Стривайно, анумо. Один техноблок коштує 248, 321 насправді. Ну навіть якщо по 248. Скільки енергоблок коштує? 300 або майже 400. На жаль, інфралом чи ці інфраблоки, вони не показують навіть скільки вони коштують. Але теж десь 150. То ну воно набагато дорожче коштує нам. А що, чому зламалося? Відключено. Так, 3 дні у нас ще залишається, але ми нібито все зробили. Диви, о, прилетіла. Є, 20 репутації. І 3, ну 3 тисячі, ну 3 тисячі. І мінус 6 все одно. Все одно мінус 6. А хоча це зараз буде 14. Так, о, прийшли хлопці, прийшли. А треба було ще, якщо б змогли, можна було спочатку призначити сюди сканування, поки воно ще було моє. І не вимикаючи сканування, передати їм власність. Так, а це вони товари привезли. Щось у них не дуже добре з корпусом, проте. Ну гаразд, то я можу з вами торгувати зараз? Літ у вас є дорого. Літ у вас дорого. Для мене? А, чи вони? Гаразд, нехай дорого. Літ мені потрібен. У них все дорого, ото торговці, ото маємо. Ну так, звичайно. Тут же ж дикий сектор, тільки побудувалися. Давайте водички тоді. Чи ні-ні-ні, енергії у вас багато, я бачу. А, вам їжа потрібна, то хопайте м'ясце. О, вони багато м'яса беруть, всі 10 м'яса. А їм ще і 200 монет не вистачає. Гаразд, тоді одне м'ясо приберемо. Прийняти, не відходячи від каси, забираємо енергію у них і води. Бо якщо вони купують м'ясо, а вони більше не купують м'ясо, диви. Ну так, ось 160, і це по завищених цінах. Десь 150 коштує інфраблоки, а ми їх 40 витратили. 40! 40! Тримайте плазмагана та вон броника, щоб хоча б за себе постояти змогли, і гвинтівочку на 81 монетку, гаразд, буду винен. Ну так, ми такий кіоск побудували насправді, не стільки станцію, скільки кіоск. Проте, ну такий квест доволі цікавий, хіба що ось нас надурили. Вони казали заробити 3 тисячі, а вийшло, що ми втратили 3 тисячі десь. О, вони там. А чого ж ви це не розвантажуєте? Чи не потрібно? Ну гаразд, хлопці, а ви на кораблі, що маєте енергії? Ах, я б такий, що мабуть взяв би енергетичного лому, бо ми витратили, та ми все повитрачали. Не критично, звичайно, у нас повно ресурсу. О, у вас хімсир'я повно. Стривайно. То я не проти взяти хімреактивів. Парочку вибухівочок вам за це. І енергоблоки всі забираємо. Докупаємо до кінця. І на решту ще енергії. Скільки? 2600. Диви, дробовика тобі. А звідки він у мене? Гвинтівочка, броника та плазму. У вас взагалі нічого нема. О, ці багаті. Гаразд. Побудували кіоска. Ну то буде де закупатися, якщо що. І скільки у нас репутація тепер? Ну, 14, так, 14. Мінус 6 було, 20 заробили. Непогано 20 репутації, але дорого. Неймовірно дорого. Тож, на цьому, мабуть, все. Добру справу зробили, кіоска побудували. Майже потоваришували з торговцями, а я хотів товаришувати з торговцями. На жаль, без бійок обійшлося. Хоча там були пірати по ходу п'єси, але ж ми хотіли швидше дістатися сюди, бо обмежений час, а невідомо, що нас там чекало. Ну і так ми не дуже то і з запасом прийшли. 3 дні залишалось нам ще вільних. То не дарма поспішали насправді. 2 тижні туди-сюди змотатися, ну і побудувати станцію. Таке завдання велике. Проте це грабіж. Бо ця станція мені коштувала вдвічі більше, ніж мені заплатили за неї. Ось це я якось не розумію, як це так. Ну а взагалі-то на сьогодні все. Всім добра. Будуйте свій бізнес або будуйте бізнес на продаж. І все буде Україна. Побачимось.